Привіт усім! У програмі вітання на Золочів.нет. Колектив пункту екстреної медичної допомоги Золочів вітає з днем народження старшого фельдшера, потежного Романа Васильовича. Щоб життя світилось сонцем, а щастя променій добра дивились у віконце, хай мудрість літ не стане тягарем, хай в душі не вигасне зірниця, хай повниться до краю день за днем, добра і щастя золота криниця. Хай роки минають у радощах і мирі, прийміть від колег поздоровлення ці щирі. На довгий вік, на многі літа, на шану від людей, тепло родини, стелися доле через усе життя, лише добром для доброї людини. Щоб мир і щастя в оселю ступали, благ усяких горою, здоров'я рікою, ніяких бід, а Бог хай дарує многих щасливих і радісних літ. Трудовий колектив «Центр сервісного обслуговування» вітає із 60-річчям Бойко Віру Миколаївну. Святковий день прийміть вітання та найщиріші побажання здоров'я, щастя та добра, наснаги, успіхів, тепла. І повсякденно, повсякчас, хай буде все у вас гаразд, на многії і благії літа, нехай Господь Бог вас благословляє своїми щедрими ласками і дарами. Святкує 30-річчя Галина Фелештин, кохану дружину, люблячу матусю і дочку, онуку, сестричку, хрещену маму і похресницю, вітають чоловік Мирослав, донечка Аня, синочок Ромчик, мама Рома, тато Петро, баба Ганна, брат Василь з дружиною Оксаною і племінниця Вероніка, брат Володимир з дружиною Іриною, племінник Тарасик і похресник Артемчик, хресна мама Галина з чоловіком Григорієм. Хай для тебе ранки будуть золоті, хай цвітуть троянди у твоїм житті, хай збуваються мрії, задуми, бажання, хай молодість приносить тобі відкриття, хай доля сміється ніжно й малиново, а життя проходить в радості і любові, хай здоров'я буде, як вода з криниці, хай усмішка завжди на устах іскриться, хай матінка Божа, цариця свята, посилає многії і благі літа. Фелештин Галину Петрівну із 30-річчям вітає школорадісний колектив «Чародій». Нехай здоров'я завжди добрим буде, щоб в роботі ладилось усе. За справи добрі хай шанують люди, у дім хай доля затишок несе. Хай гори обходить завжди стороною, а щастя приходить і л'ється рікою. Бажаєм тепла і добра і любові, хай Господь дарує многі літа, а в серці до віку живе доброта. Святкує свій день народження Леся Гуня. Найкращу матусю, улюблену бабусю вітають діти та онуки. Рідна наша, у цей святковий день у своїх долонях ми несемо тобі здоров'я, тепло, щастя, ніжність та любов. Залишайся завжди для нас тим сонячним промінчиком, що дарує найкращі почуття і спонукання. Тим родинним вогнищем, що згуртовує наші сім'ї. Тим невичерпним джерелом любові, що наповнює наші серця. Тим справжнім еталоном краси і мудрості. Будь такою ж енергійною, всіма улюбленою, оточеною увагою своїх близьких і не втомлюйся посміхатися. Нехай доля і надалі збагачує натхненням та радістю сьогодення, а Господь дарує многих і многих літ. Свій 60-літній ювілей відзначає Григорій Григорович Цица. Коханого чоловіка, люблячого батька, турботливого дідуся вітають дружина Ганна, доньки Оксана та Галина, зяті Тарас і Ігор, онуки Данилко, Тарасик, Юлічка і Назарчик. З днем народження тебе ми вітаємо, щастя і радості бажаємо, міцного здоров'я, доброї надії, щоб завжди збулися твої мрії. Хай обминають невдачі і грози. Хай тільки від сміху з'являються сльози, хай роки йдуть, а душа молодіє, онуки ростуть, а чоло не сивіє. Хай серце не знає печалі й розлуки, хай радість приносять діти й онуки, а найбільше – здоров'я міцного, найдорожчого скарбу людського. Хай сонечко світить і зіроньки сяють, хай друзі і рідні завжди поважають, хай доля дарує щирі хвилини у дружньому колі родини, хай душа молодіє, мов яблуні цвіт, а Бог подарує многоє літ. Святкує свій 65-річний ювілей Притула Люба Володимирівна. Дорогу маму, бабусю вітає дочка Наталя, внучка Світлана, син Руслан, внуки Ілля, Міша, сестра Галина з родиною, брат Василь з родиною. До привітань приєднується вся велика родина. В 65 розквітає життя, і душа
наче пташка співає. І хоч в юність нема вороття, та у серці вона оживає. Хай у житті вашім завжди буде літо, а якщо осінь, то тепла й золота. Нехай у гості їдуть завжди діти, хай сміх і радість на подвір'ї не стиха. Нехай рясні дощі несуть для вас здоров'я, проміння сонячне цілує у вуста. Нехай онуки зігрівають вас любов'ю, бажаємо довгого, щасливого життя. Для усіх іменинників та ювілярів звучить наступна музична композиція. До нових зустрічей! Дощі багряні листопаду, полинний присмак на губах. Я звав на радість, на пораду, але прийшла чомусь журба. Та дайте я ще раз нап'юся із чаші дивної пори. Вже відлетіли білі гуси, забравши літа кольори. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю. І ти закутана в багрянці, не відгукнеш, не відгукнусь. У листопадовому танці ми загубилися чомусь. З останніми листками саду віддали ліли я і ти. Дощі багряні листопаду вже нас не можуть віднайти. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю.